где все время Украина 156-й раз... Чернобаївка. А что там произошло в этой Чернобаївке? 27 лютого це місце стало бермудським трикутником для російських загарбників. Знову палає. На аеродромі в Чернобаївці щонайменше три влучання. Чорнобаївка 22. Там українські військові вже вкотре знищили склад боєприпасів окупантів. Банер із закликом підписати відповідну петицію напередодні з'явився на зруйнованій будівлі міжнародного аеропорту Херсон в Чорнобаївці. Вигнати країну-вбивцю з ООН. Україна закликає світ відновити історичну справедливість та виключити Росію з Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Нині один з кроків – це петиція. Звернення до секретаріату ООН. Сьогодні на одному зі зруйнованих будинків Бородянки на Київщині, на яку росіяни скидали 500-кілограмові авіабомби та вбили щонайменше 80 людей, розмістили банер із закликом вигнати Росію з ООН та QR-кодом на відповідну петицію. Геть РФ із ООН. Банер з таким написом з'явився на зруйнованій багатоповерхівці. На полотні QR-код із посиланням на петицію щодо виключення країни-агресорки з Організації Об'єднаних Націй і заклик її підписати. Полотно перекрило 7 із 9 поверхів потрощеного ворожою ракетою будинку. Аби проголосувати за петицію, потрібно ввести свої ім'я та прізвище, а також адресу електронної пошти, туди надійде підтвердження. Громадські активісти, які розмістили банер, говорять, хочуть нагадати світу, що злочинець сидить у ООН, а потім бомбить мирне населення України. Нам дуже потрібно саме підписи українців під міжнародною петицією, тому що люди повинні по світу розуміти, що це потрібно в першу чергу українцям. Треба зібрати 1 мільйон підписів під петицією. Зараз є лише третина цієї кількості, тож, щоб вигнати агресора з ООН, українцям треба дотиснути. Електронне голосування потребує не більше хвилини. Росія блокує дуже багато мирних резолюцій, дуже багато резолюцій з приводу взагалі України і світу. Ну, буквально кожен підпис під цією петицією міжнародною – це постріл у бік ворога. Тому я закликаю підписати петицію «Геть Росію з ООН». Поэтому присоединяйтесь к петиции, подписывайте ее, максимально распространяйте данную информацию по всем пабликам. Будем бить Россию на всех фронтах. И в конце концов мы ее победим. Враг будет разбит, победа будет за нами. Слава Украине!